Підтримати один одного у скруті міська асоціація учасників АТО створює фонд допомоги соціум. Ініціатори кажуть, отримують дуже багато звернень від бійців та їхніх родин, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. Тому вирішили згуртуватися для врегулювання їхніх проблем, зокрема щодо надання фінансової підтримки на лікування. Та вже навіть напрацювали механізм для виділення коштів. У зв'язку з тим, що ми ведемо вже кооперативну діяльність, тобто своє будівництво, власне, соціум, то було прийнято рішення, що той потенційний прибуток, який би ми мали отримати, за рахунок своєї діяльності буде направляти на благодійний соціальний фонд допомоги соціум. Фактично сума буде від 1 до 20 тисяч гривень. Будуть писати заявники офіційні заяви. Наша комісія з числа членів управління буде розглядати такі заявки, відповідати протягом 10 днів. І на ці потреби, де будуть включені діти-сироти, діточки з ДЦП, сім'ї загиблих, інваліди першої, другої, третьої групи, на лікування, на операцію до роковин загибелі чи на пам'ятник, такі кошти будуть виділятися. На урочистих заходах до Дня захисника України відбулося вручення документів на квартири бійцям. 19 з них уклали договори згідно проекту соціум, які дозволяють придбати житло за пільговою ціною. Ще 11 родин воїнів отримали нові помешкання безкоштовно. Серед них Матвійчик Семанишин, син загиблого добровольця Григорія Семанишина. Хлопчик народився вже після смерті батька. Нині разом із мамою став власником двокімнатної квартири. Взагалі не сподівалися, надії взагалі ніяких не було. Зараз поки що ми проживаємо у бабусі, бо хочу йти до роботи, бо то двоє дітей, один вчиться. Зима, розумієте, все дітям треба, розумієте, і то сидіти теж нема від кого що чекати. Петро Гуцуляк – спецпризначенець, тепер уже на пенсії. За його спиною декілька ротацій у зоні АТО. За програмою «Житло воїнам АТО» отримав договір на однокімнатну квартиру. Переїхати туди планує з усією родиною, адже досі, каже, тіснилися у невеличкій кімнаті. У прожитку проживаю 16 квадратів. Я дружина, дочка, зять і двоє внуків. Пробував на розширення, але поки влада нічого не обіцяють, але нічого немає. За словами керівництва міської асоціації учасників АТО, за неповних 2 роки дії програми квартири вже отримали 136 бійців. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.